І вже п'ятий день в Україні фіксують понад 4 тисячі нових випадків захворювання на коронавірус. Зокрема, цієї доби таких 4 тисячі 140. 44 людини померло, більше як 700 доправили до лікарень. Одужало 1370 пацієнтів. Найбільше виявлених інфікованих у Харківській області 414 та в Києві 407. Далі в антирейтингу Донеччина, Житомирщина та Сумщина. Зокрема, окремо методом ПЛР за добу зробили менше тестів, майже 19,5 тисяч. З понеділка Дніпро переходить до помара. Енчової зони там уже готуються до додаткових карантинних обмежень. Лікарі першої ланки вже майже заповнені. Дедалі більше пацієнтів одразу госпіталізують до реанімаційних відділень. Зросла кількість хворих серед учнів та студентів, вже п'ять вишів Дніпра і завтрашнього дня переходять на дистанційне навчання. Загалом в Україні на ковід хворіють понад 1200 учнів та 2100 вчителів на самоізоляції. 83 тисячі школярів.